Великобританія хоче створити свій список Магніцького. Це рішення вже затвердила нижня палата парламенту. На черзі голосування в палаті лордів. Документ, аналогічний тому, що існує у США, передбачає можливість заморозити фінансові активи особи, яку звинувачують у порушенні прав людини, корупції, махінаціях та ухилянні від сплати податків. Нові правила стосуються іноземців. Таким чином британські депутати хочуть зменшити потік порушників закону з інших країн.